Напруженою залишається ситуація під Донецьком. Ворог б'є по Авдіївці та Пісках. Про те, як українські військові тримають оборону на стратегічній ділянці, розповість Руслан Сміщук. Вогняні Піски, зліва Авдіївка, прямо позиції бойовиків. Їхні прапори можна розгледіти навіть без бінокля. За останні кілька діб тут щонайменше мінус три будинки. Ворожа артилерія перетворила їх на згарища. Б'ють нещадно, розповідають наші бійці. Останні дні була така трошки напружена ситуація, бо наші противники атакували нас з, ну, з важкого озброєння, були обстріли, то в них працювали міномети, артилерія по, ну, по нашій території. Снайпер останні дні так само, ну, дуже непогано прострілював нас, тому, ну, вони нам розслаблятись не дають тут. Це вночі, а ось вдень трохи спокійніше. Щоправда, поодинокі ворожі міни все одно прилітають. Поки пересуваємося від позиції до позиції, чуємо кілька таких вибухів. Це обстріли по нас ідуть. Здається, десь 82-га міна. Це вони провокують нас на обстріли, щоб ми давали відповідь. В основному обстріли з міномета були. Оце що? Це підривають. Буває деколи. АГСом накривали також. Було декілька днів назад. Буває деколи підходять, от посадка, там, от видно, вони підходять звідти, там, ну, близько не підходять, там, так, там, метрів 200-300. А ще звідси добре чути, як супротивник обстрілює позиції навколо Авдіївки. Там знову рвалися великокаліберні міни та снаряди. Уже котрий день поспіль у цій частині АТО йде ескалація. Руслан Смещук, Даніель Косаковський та Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер».